Усім привіт! І ласкаво прошу до ще одного огляду, який я роблю, щоб відволікти себе, а може ще й когось із вас від того, що коїться навкруги. І сьогодні відволочимось трохи подовше, бо ж маю дуже гарну нагоду, і це моя улюблена кампанія AMR. Впевнений, що багато з вас теж її полюбляють, бо AMR має численну кількість переваг. Але, звичайно, мають і деякі недоліки. Але поговоримо про це трохи пізніше. Мабуть, ті, хто вже знайомі з AMR, можуть пропустити і вступ, і навіть анбоксинг, бо тут все доволі звичайно. Ну, а якщо ви хочете слухати мій голос, то ж давайте розмовляти. Я отримав Dark Matter, це більш дешева з двох. Вони, AMR, оголосили нову лінійку, вибачте, Pro Line, і це більш дешева з двох моделей, бо друга ще є в них Avalon. І отримав я її за декілька днів до війни, але диво в тому, що навіть попри війну Укрпошта доставила і другу модельку, яку я теж предзамовляв в свій час, тож огляд на Avalon теж буде незабаром. Але почнемо з більш доступної моделі, її вартість складає 580 фунтів, але, звичайно ж, в AMR там є знижки для членів клубу, є всілякі розпродажі, є секонд-хенд, є багато способів, як отримати навушники більш, за більш привабливою ціною, і, звичайно, компанія бутікова, тобто вони випускають усі навушники лімітованими серіями. Ну, тобто там, мабуть, багато хто знає, що AMR це, по-перше, Роберт, який є там мастер-майнд цієї компанії, він полюбляє експериментувати зі звуком, знаходить якісь незвичні ідеї, випускає лімітовану версію навушників і рушить далі. Тобто після цього ProLine вони там скоро повинні зробити повнорозмірні моделі. І в них вже анонсовані продажі кількох доволі бюджетних моделей. І там ще є предзамовлення деяких, навпаки, дорогих топових моделей з незвичними драйверами і всім таким іншим. Хто є у AMR-клубі, той отримав посилання. А це моделька двохдрайверна і доволі цікава. Тут використовуються два динаміки, як там карбонові нанотрубки, аморфна діамантоподобна вуглецева діафрагма, складно перекласти в умі ADLC. Один динамік 11 мм, звичайно, він відповідає за, в першу чергу, за низькі частоти, але він грає також і за середину, і навіть трохи за верхні частоти. А другий 6-мм динамік, він незвично закріплений, і він відіграє роль не тільки допоміжного, але ще він працює якось цей випромінювач з косною проводимістю, і він допомагає резонувати корпусу і таким чином додає ще якісь нюанси до звуку. Я не кажу, що це я зрозумів все правильно, це я трохи так подумки склеїв пояснення на сайті AMR і трохи зібрав фідбек з форуму HeadFi. Тобто не кажу, не претендую на істину. Звичайно, можна ж було самого Роберта спитати, але ж це, звичайно, вихід для боягузів та курчат. Тобто краще я тут пофантазую. Якщо я вгадав, то я буду добрий експерт. Ну, а якщо не вгадав, ну, я сказав, що я не претендую на істину. Ну і, звичайно, давайте вже переходити до розпаковки і усього такого іншого. Як бачите, трохи змінили кейс. Замість такого гумового логотипчику у кутку, у нас тепер такий приємний на дотик логотип, який виглядає більш професіонально. Тобто новому логотипу новий кейс. Але на мій погляд, ось цей жорсткий кейс з нейлону – це найкращий варіант зберігання навушників. Мені все також подобається. Тут в нас картка з індивідуальним номером і коротенька інструкція, в якій найцікавіше, це опис системи фільтрів. І ще додатково тут декілька варіантів, які AMR пропонує. Ну, а тут все майже звичайно. Адаптер на 6,3 мм, три пари однофланцевих насадок, дві пари пінних і пара двохфланцевих.
і фірмова система тюнінгу звуку, де нижня частинка відповідає за низькі частоти, а верхня за середину та верхні частоти. І в нас 8 варіантів басу і 6 варіантів середина плюс верх, тобто 48 варіантів тюнінгу. А ось бачите, що тут нового, це те, що IMR послухали зворотній зв'язок, і багато людей скаржились на те, що незручно в цьому кейсі навушники з собою носити, тобто вони деякий час додавали маленькі кейси для переноски, а потім вирішили додати у комплект такий от цікавий кейс, зроблений зі шкіри для зберігання навушників, кабелів і всього такого іншого. У мене версія з трьома проводами, але зараз, я так розумію, зі знижкою продається версія, в якій треба обрати один з трьох. І в нас тут, як бачите, 2,5 мм, 3,5 мм та Пентакон. Поки усілякі боягузи роблять змінні штекери, Роберт просто кладе 3 кабелі у комплект. І є ще така прищепочка для кріплення проводу десь до футболки, до сорочки. І бонусний аксесуар – це ось такі шкіряні стрічки для організації самого проводу, кабелю. З точки зору дизайну, як бачите, в нас тут такий регрес. Після кількох експериментів з дизайном, які не дуже зайшли широкому загалу, IMR повернулися до такої простої форми, яку вони використовували дуже довго. Але щоб підкреслити, що це нова лінійка, вони додали ось такий золотисту табличку з надписом PRO. Ну і комбінація чорного з золотим виглядає доволі приємно, не дуже яскраво, немає цієї циганщини. Корпус навушників зроблений з алюмінію, зроблений дуже охайно, взагалі металообробка – це сильна сторона IMR. Як бачите, тут є компенсаційний отвір доволі великий, тож шумоізоляція десь середня. Взагалі на вулиці нормально чутно, я маю на увазі, нормально можна їх використовувати, шум не заважає, але десь там в метро, якщо воно в нас ще десь працює, в Києві, мабуть, повинно працювати, я, чесно кажучи, не знаю, там вже може бути трохи заважати зовнішній шум. Мені ці навушники садяться відмінно. Я довго-довго використовую IMR у повсякденні, тож в мене вуха адаптувалася до такої форми ідеально. А це, мабуть, один в один за розмірами RA, десь дуже близько. Мені взагалі подобається ця естетика із гвинтиками і всім таким іншим. А я бачив якісь скарги на посадку з цих старих корпусів IMR. В мене їх не було. Ну, а звичайно ж, вуха у всіх різні. І ось ця фірмова система фільтрів. Нижній відповідає за бас, верхній за середину та верх. Тобто можна відкрутити верхню частину. Можна закрутити її обратно, якщо вже на то пішло. Можна відкрутити нижню, тобто ось так вони і тюнінгуються. Бачите, гумові кільця, щоб ущільнити прилягання. І взагалі дуже круто зроблено ось це різьбове з'єднання. Це сильна сторона IMR, бо в деяких моделях інших компаній ти так починаєш щось викручувати, закручувати, і ти відчуваєш, як неохайно ця різьба нарізана. Але ж тут, звичайно, все добре. І якщо ще професійні користувачі IMR вже побачили, що тут змінився провод, змінився кабель. І з моєї точки зору, мені старий подобався більше. Він виглядав яскравіше. Зараз тут такий темний колір, більш професіональний, з якимось срібними вкрапліннями в нього. Середній за м'якістю, тобто не сказати, що він дуже м'який, і не сказати, що там якось дуже цупкий або щось таке. Є завушини, які допомагають погасити мікрофонний ефект, але мене це не дуже турбувало. А взагалі, як бачите, він такий доволі суворий розгалуджувач, і після розгалуджувача просто отак його скрутили в спиральку, навіть не дуже рівно, охайно. Тобто така брутальна, модернова мінімалістичність, кабель в стилі лофт. Ну а взагалі, якщо там...
Забув сказати, використовується, звичайно, двохпіновий конектор з утопленими сокетами. Тобто, якщо вже в когось буде бажання поекспериментувати з кабелем, знайти альтернативи стандартному не складно. Ну, як бачите, з точки зору дизайну, якості зборки і всього такого іншого, в AMR все, як завжди, дуже непогано. Ну і, звичайно ж, поговоримо про звук. Два стандартні зауваження про AMR. Якщо ви дивилися попередні огляди, ви знаєте, про що я щось буду казати, тож мотайте наперед трохи. Перше, їм потрібен прогрів, і доволі тривалий, не впевнений про 300 годин, які рекомендовані на сайті AMR. Але десь годин зі 100 їх прогріти треба, можна навіть не слухати їх з коробки, бо звук буде мінятися. І друге важливе, я знаю, є багато скептиків щодо прогріву, але навушники від AMR чомусь так десь протягом 100 годин звук міняють. І доволі помітно у різні сторони. І тут вже не залишилось нічого від тих випромінювачів, які були у першій версії, але щось якось, чомусь це все так само працює. І проводили сліпі тести, і тож цей ефект присутній. Звичайно, якщо вам дуже крутить їх прямо почати слухати, ви можете це зробити, вуха не відпадуть, інші частини тіла теж, але все ж таки, оскільки їх треба ще підібрати в варіант тюнінгу під себе, краще спочатку прогріти, а потім вже розважатися. І друге, пов'язане з цим зауваження, дуже вам рекомендую самостійно опробувати, ну, може, не всі варіанти звуку, але пошукати те, що той єдиний, що вам більше підходить. Не намагайтеся там в інтернеті опитувати, там, хто, який варіант фільтрів використовує, або щось таке, бо дуже ймовірно, ви знайдете комбінацію, яка підійде вам, і яку ніхто ніде не згадує. Звичайно, перебрати 48 варіантів – це для самих трушних аудіофілів, то є трохи скорочений алгоритм дії. По-перше, берете чорний верх і на ньому підбираєте ту кількість низьких частот, яка вам потрібна. А потім вже перебираєте верхні фільтри, намагаючись знайти той звук, який вам буде до снаги. А ну, якщо потім ще захочете якихось експериментів, можете спробувати на тому верхньому фільтрі, який ви для себе знайдете, можете спробувати один крок в кожну сторону по низьким частотам. Ну, якщо, звичайно, ви не знайдете свій варіант десь на краях діапазону. Тобто, експериментуйте, це невід'ємна частина експіріенсу з цими навушниками, тож дуже вам раджу, якщо хтось собі щось від AMR надибає, то побавтеся. Ну і потім, попередньо треба підібрати насадки, які будуть вам підходити. Самі хардкорні фани ще й кабелем звук міняють, але це вже для тих, хто має дуже багато вільного часу. І з точки зору звуку, тут AMR вирішили повернутися до старих часів, коли вони намагалися робити максимально емоційний звук. Навушники дуже ефектні, вони, звичайно, доволі технічні і детальні, але вони не намагаються бути якимись там супернатуральними, нейтральними, аудіофільськими. Ні, тут в нас чистий драйв, енергія, підкреслені трохи низькі частоти, але не кількісно, а ось цією ударністю. Помітно підкреслена динаміка на середніх частотах, емоції, вокал і трохи акценту на верхніх частотах. Тобто зроблено все, щоб звук був такий, щоб, так, як, не знаю, який пре, ні, тут не можу якесь інше слово придумати, якийсь культурний ефемізм, захоплює подих, щось таке. Ну, давайте, мабуть, покроково. Тобто низькі частоти, вони акцентовані, але це не басхедні навушники, на мій слух, бо ж тут низькі частоти не домінують над усім іншим. Ви можете отримати їх доволі значну кількість, але не так багато, як, наприклад, в деяких попередніх моделях AMR, які вони там робили навмисно для тих, хто любить бас. Ні, тут можна отримати значну кількість низьких частот, але вони добре контролюються, в них прекрасна глибина, але в той самий час на найглибші низькі частоти тут не робиться максимальний акцент, щоб не було ось цього ефекту постійного тиску на мозок, який від глибоких низьких частот в навушниках присутній інколи.
дуже добрий контроль, теж усякі дрібні обертона і нюанси інструментів їхнього тіла тут присутні безумовно, але ще й дуже класна така чудова упругість, ударність, і воно приємно звучить і з натуральними інструментами, але з електронною музикою і іншими жанрами, де бас має лупити, це ще приємніше. Але майте на увазі, тут є не тільки бас. Бо для багатьох басхедні навушники – це саме коли в нас тільки низькі частоти і нічого іншого. І перший приклад – це Massive Attack Exchange. Взагалі для мене Massive Attack – це такий рівень вимірювання низьких частот, бо дуже насичені баси тут, їх багато, вони багатошарні, вони де щось на низьких частотах випливає знизу, коли кудись вверх, зліва направо, і багато чого трапляється, і ці навушники тут дуже добре грають. Другий трек я зазвичай намагаюся підібрати таким, щоб продемонструвати якийсь натуральний бас, але цього разу я вирішив, що треба обрати щось навпаки, ще більш ефектне, ще більш кльове. І Майкл Джексон, Білі Джин, це взагалі чудовий трек для цього. І знаєте, я ненавиджу це кліше, але я наче в перший раз його почув. Бо ж, ну, не вперше, я його слухав на дуже добрій техніці, але ще раз кайфанув від того, як все тут добре. Спочатку ці ударні такі плотні, динамічні, потім з'являється фірмова басова лінія, потім щось шебуршить у правому вусі, я не знаю, як цей інструмент зветься, потім вокал вступає, а потім в цьому треку дуже багато усіляких нюансів, і все це побудовано на тлі кльового басу, і звучить дуже ефектно. А якщо до цього приєднати ще й динамічні середні частоти з великою сценою, які ці навушники будують, то все ще стає ще більш ефектнішим. Середні частоти детальні, але вони не намагаються зробити фокус на мікроконтрасті. І вони підкреслюють деталі, але це трохи інший спосіб підкреслення деталей, бо вони не підкреслюють їх не за допомогою мікроконтрасту, тобто вони їх не збільшують, так як мікроскоп намагає щось показати, ось там дивись. Вони їх так придвигають до вас ближче, тобто за рахунок цього, за рахунок динаміки вони підкреслюють дрібні нюанси, але, звичайно, роблять це охайно. І ще, що тут можна відмітити, я вже казав, форсована динаміка, яка дає кльові емоції, навіть якщо їх в запису небагато, вони будуть підкреслені. І дуже добре вони розподіляють вагу, мабуть, один із найкращих навушників середнього сегменту за цим показником, мабуть, за рахунок ось цього хитрого другого випромінювача, який передає вібрації на корпус, а може просто там дуже два добрі динаміки, і вони це роблять і без усяких хитрощів. Але багато хто використовує добрі динаміки, а цікавий звук побудувати незвичайний вдається небагатьом. І ще одна риса, яка притаманна цим навушникам, це дуже-дуже велика сцена. Мабуть, їх можна порівнювати за цим параметром з багатьма флагманами. Тобто широка, глибока, тривимірна, голографічна і всі добрі слова, які тут можна використати. Ну і приклади. Перший в нас. Давай, перемикайся. Locomotive Breeze, Jet Rotal, тут і вступ цей клавішний прикольний, і потім ритм-секція, яка імітує локомотив, вокал, і все це драйвово, динамічно, дякуючи емоційності цих навушників. І другий трек теж підібрано, щоб підходив до цих навушників, це Metallica, Unforgiven. Ви, мабуть, вже розумієте, як звучить Metallica з цими навушниками. І сурма на початку, і повільна гітарна частина, і важка, і вокал. Все дуже підкреслено, дуже динамічно, дуже енергійно і драйвово. Верхні частоти тут, нормальні. Вони не ідеальні, тут нема намагань зробити їх якимись
супер протяжними, але це добрий динамік, який відіграє верхні частоти, тобто насичення обертонами дуже добре, протяжність вище за середню, але не максимальна. Шаруватість нормальна, не ідеальна, але нормальна. Кому потрібна шаруватість на верхніх частотах, в них є Avalon. Тобто тут в нас просто нормальні, добре зроблені верхні частоти для динамічного випромінювача. Вони непогані, тобто вони трохи підкреслені, не дуже яскраві, але залежить від вашої чутливості, звичайно. І до того ж, ну, трохи повільні атаки затухання. Трохи не повільні, а повільніше, ніж в середньому, але взагалі добра тілесність в них тут присутня. І насичення обертонами дуже добре, і вони не випадають з загальної конви звуку цієї моделі. І перший трек, теж такий тестовий в мене, ну взагалі цей альбом, стінговський «Englishman in New York». Ви знаєте, розумієте, цікаво, що, мабуть, я зараз скажу річ, яку багато з вас, хто вже це давно усвідомив, а я тільки кілька місяців тому зловив себе на думці, як багато жанрів намішано в цьому треку. Тобто послухайте його і там ставте рисочку на бумазі кожен раз, коли міняється жанр. І це дуже цікаво, бо коли на цьому не фокусуєшся, то да, добра мелодія, Стінг щось співає, якщо розумієш англійську, то і розумієш, що і текст тут такий забавний. Але потім, коли ловиш себе на цій думці, то розумієш, як все тут непросто і як Стінг намагався за допомогою музики передати оту різноманітність культур, яка притаманна Нью-Йорку. І, звичайно, перкусія і усе верхньочастотне добро тут зроблено на гарному рівні, і ці навушники це відіграють не ідеально, але дуже приємно. І другий трек теж такий максимально сфокусований на ефектності, на енергетиці. Це акустична версія Лейли від Еріка Клептона. Мені взагалі ця версія подобається більше, ніж в електриці, і є така підозра, що і багатьом. І тут, звичайно, ось це відчуття присутності на живому концерті, ці навушники дають дуже непогано. Говорячи про джерела, ну, їм потрібно щось технічне, щось, що їх добре контролює, щось, там, не знаю, верхня середина або нижній топовий сегмент, тобто в них є запас, щоб масштабуватися з джерелом. А про порівняння казати, я, чесно говорячи, не бачу великого сенсу. IMR для мене стоїть завжди окремо від інших моделей, і взагалі за звуком вони мені трохи нагадують міні-семпер, флагманську модельку IMR колись, яку вони зробили з 4, здається, там були 4 типи випромінювачів, якщо я не помиляюся. Вони теж намагалися грати максимально ефектно. Тут теж таке намагання на трохи нижчому рівні, але теж вони це видають. Наприклад, мої улюблені RA, вони нейтральніші, вони стриманіші, тобто вони подають матеріал так більш виважено, наприклад. А тут в нас педаль в пол і драйв емоцій на максимум. Попередні дві модельки Elan і Ozer, наприклад, вони були теплішими на нижніх частотах, на середині. Тут в нас більше ударності, більше пружності, тобто швидші низькі частоти, наприклад. Ну, взагалі не буду намагатися тут порівнювати, бо ж залежить від навушників, залежить від варіанту фільтрів. Дійсно, сподіваюся, що в мене буде нагода послухати нові модельки IMR, які вони випускають вже десь незабаром. Сподіваюсь, якось їх послухаю та розповім вам. Дякую, що були зі мною. Моделька, як завжди, в IMR принаймні цікава, може не для всіх, але як завжди може не вгодити всім смакам, але, звичайно, буде цікава для багатьох. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.